Площа Міцкевича, наче лабіринт для водіїв. Схема паркування зображена на знаку, та порушень не меншає. Є знак, який забороняє зупинку і стоянку біля контейнерів. Крім цього, є жовта лінія, яка також забороняє зупинку-стоянку. Навіть якщо послугу оплачено в паркоматі, автомобілісту треба ще правильно розміститись. Даний автомобіль порушує право дорожнього руху, а саме частину 3 статті 122, а це зупинка-стоянка біля контейнерів для зберігання побутових відходів. За це передбачається штраф 510 гривень. А це вже вулиця Гнатюка. Щільно запаркований ряд машин красується під знаком «Заборонено». Для інспекторів це не початий край роботи. Більше року працюю, в нас запаркована від початку до кінця вся вулиця. Тобто тут завжди є машини, якщо, наприклад, ми навіть одні машини штрафуємо, через годину вони всі від'їжджають і ставлять на саме місце ті самі машини. Тобто тут завжди є підстава для штрафу. А для водіїв суцільна лотерея. Замість попередніх порушників, що звільнили місце, завжди знайдеться подвійна заміна. Навпроти – головне управління Нацполіції. Та навіть правоохоронці полюбляють зупинитися, де не можна. Зовсім немає де припаркуватись, тому що привожу дитину в музичну школу, і я ніколи не можу знайти парковку. Вплоть до того, що всі 45 хвилин я їжджу по колу. Біль стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Ну, по-перше, припаркований проти руху. От. По-друге, в зоні дії знаку 3-3-4 зупинка заборонена. Завершує трійку паркувальної анархії вулиця Коперника. Тут платний паркінг обривається знаком заборони. Парковка дозволена до цього місця, до знаку зупинка заборонена. Далі знак діє до перехрестка. Я стараюсь машину поставити десь подальше, і якщо мені потрібно далеко відійти. Якщо так на місці, я можу там на аварійці постояти, там 5 хвилин людину почекаю. За більш як двогодинний рейд інспектори виписали понад 30 протоколів. Водії можуть оплатити лише половину вартості штрафу, якщо встигнуть у 10-денний термін. Юрій Герун, Юрій Олійник, Західнет новини.